2312, товариство подножної педагоги, торговий дім «Оріон Експо». Договор оренди земельних ділянок, площею 269 га та 098 га, для будівництва експлуатації автономного комплексу з районним центром, побудованого приміщенням комплексного соціального будинку «Тайсня», підземним паркінгом. Будь ласка. Шановні головуючі, шановні депутати, побачите за громче мост на картинці, це Гвоздяки 4. Якщо ви знаєте, у нас була створена робоча група з приводу цієї території, і що там зараз відбувається. Тому я би просив просто цю справу долучити до робочої групи також, щоб ми вивчили разом з громадськістю, тому що зараз постійно з громадськістю навчаємо ці питання, це приводить цього питання. Тому що там набудовано дуже багато будинків, але не садочки, ні школи, і ще є питання площад. Ви знаєте, ви були помічниками на останню робочу групу. Будь ласка, пан Хромчак, а є представники Ріонети? Да, Мене питання полягає основне в чому. Там зараз підписує житловий комплекс «Традиція» і багато квартир вже продано. Давайте так, щоб ми були поміркованими, тому що якщо через це не будуть введені в експлуатацію будинки, де вже є потерпілі інвестори, то це наступна група, яка прийде до нас. Давайте, щоб ми поміркованися з послухами. І я прошу тоді доповісти, на якій стадії зараз будуть будинки. Будь ласка, шановні колеги, якщо ви не заперечуєте, даю слово торговому дому «Оріон Експорт» з регламентом 3 хвилини, будь ласка. На даний момент вже присядьте, будь ласка, і на мікрофон. Добрий день, уважаемые депутаты. На данный момент уже построен один жилой дом, и он в стадии вот в эксплуатацию, он фактически сейчас после пролонгации договора аренды, ожидается вот в эксплуатацию. А еще начато строительство двух жилых домов. Всего запроектировано, согласно генерального плана строительства, 4 жилых дома, торговый центр, детский садик, паркинг. И места для благоустройства, остальная территория. Благоустройство будет занимать большую часть земельного участка. Хочу акцентировать ваше внимание, что строительство ведется на основании разрешительной документации, которая на предприятии присутствует в полном объеме. То есть это и экспертные выставки, которые получены уже на строительство всех жилых домов. Это градостроительные, все исходные данные, то есть градостроительные условия. Это технические условия. Мало того, сейчас согласно техническим условиям, полученным предприятием, мы ведем, достраиваем дорогу, проезжую часть, достраиваем двумя полосами. От объекта строительства до улицы Григоренко. То есть мы фактически расширяем. Брехня, ничего вы там не достраиваете. Нет, у нас есть технические условия, мы их выполняем. Мы уже начали это делать. Мало того, что... Буквально секундочку. Я зараз вас попередую, буду продовжити, якщо вас задержу. У моїй інформації на даній земельній ділянці проводяться будівельні роботи, і договір оренди просто не закінчиться. Просто от він був і він закінчиться. Якщо ми зараз його не поновимо, то ці будівельні роботи будуть тримати, а вони будуть сплачуватись кошти до міського бюджету. Це перша позиція. Друга позиція, яку я хотів би зазначити, що немає заборгованості по сплаті рентної плати. І рентна плата тут висока. Це те, що я хотів зазначити. І я можу дамо виступити зараз ще. Я буквально относительно возражений общественности. В процессе строительства был произведен опрос мнений жильцов близлежащих домов. И мы заключили, были проведены собрания жильцов двух домов. Это Драгоманова 6А и Пчелки 3А. В итоге этих собраний, на которых присутствовало большинство жителей, было принято решение, что застройщик выполняет элементы благоустройства, то есть строительство детских площадок, и спортивных площадок. На данный момент комплекты двух детских площадок уже поставлены, смонтированы, и сейчас идет выполнение строительных работ по спортивной площадке. Далее мы хотим сказать, что у нас заключены охранные
есть у нас таким образом предусмотрен план строительства, чтобы мы могли оставить зеленое насаждение. А далее я предоставляю членам комиссии два соглашения, чтобы не быть голословной. Это именно с представителями ОСБ. Это фактически законодательство не требует проводить никаких общественных слушаний. Это наше собственное... Як не требует? Як не требует? Извините, еще один момент. Прошу тиші, зараз всі виступлять. Очень сложно говорить. На даний момент, согласно действующего законодательства, мы имели право заключать предварительные договора с будущими собственниками квартир. И на данный момент их заключено более, ну, почти 300 договоров. То есть, чтобы, опять же таки, не быть голословной, я предоставляю справки. Я питань не бачу, але є люди, які бажають виступити. Я вас прошу представитися. Зрозуміло. Тобто... Извините, можна буде ще слово дати непосредственно в голові ОСББ зі словом? Слухаємо там людина і ми. Прошу. Мені здається, депутат секретаря говорить, що вибрана реформу 2012. Скажіть, яка скажена ситуація? Реформ, якщо подавали погодження і надавали в оренду цю землю, то этот микрорайон не был настолько застроен, как он застроен на сегодняшний день. После этого были внесены не один раз были внесены изменения в детальный план застройки этого микрорайона. У нас в микрорайоне появился Киевстрой, построил вместо 3 домов, 6 домов построил и сдает, если не память не изменяет, 3500 квартир. 4200 мне поставляют. При этом у нас вместо на территории, где предполагался садик, школа и поликлиника, внесли изменения на корость Ашана, торгово-развлекательного центра, вместо школы и поликлиники. При этом у нас строится традиция, и насколько я знаю, то на участке 145, если я правильно вижу, они внесли на участке 145, там они еще не начинали строить. У нас на сегодняшний день в этом микрорайоне сложилась ситуация, когда присутствует одна школа, Славянская гимназия, которая в этом году заполнена на 224%. Там уже используют все помещения, какие только можно, вплоть до того, чуть ли не до подобных помещений. При этом, при застройке этого микрорайона, с учетом того, что часть земли вместо школы забрали в Подошан, и на сегодняшний день застраивается еще район застроиться, комплекс строительства называется. Вот. У нас будет, помимо того, что у нас социальный там коллапс, потому что реально детей некуда вести, и школы в садик. При этом у нас там будет еще и транспортный коллапс. Потому что на сегодняшний день из 4-го микрорайона выехать практически утром нереально. При этом у нас еще сдастся 4200 квартир в ближайшее время. При этом у нас еще традиция будет сдавать, сколько там, больше 1000 квартир сдают на выходе. Поэтому у нас там просто вот то, что люди называют гетто, вот так оно и звучит, это каменное гетто. У нас на сегодняшний день осталось только 2 или 3 участка, где мы теоретически, вы теоретически можете расположить школу и садик. При этом на участке 145П очень-очень шикарно вместо торгового центра дома прекрасно бы поместился школа. У нас нет школы, у нас одна Славянка. Поликлиника, это, конечно, дело хорошее, это нужно, но у нас детей нету, не буду вести. Поэтому я прошу, как житель этого микрорайона, как помощник народного депутата, как представитель инициативной группы, которая не поновлюється, то вирішує на площадку 145П. Я вважаю, що це серйозні дуже аргументи, що немає школи, тому що зараз це біда по всьому місту. Я вам переконую того, тому що я сам батько, і я знаю, що навіть я стикнувся з тими проблемами, що я не міг своїх дітей там просто не представляючи дати віддати цю школу. Повірте мені. Слушайте, школи немає. Школи, жінчина. Пан Сергій, це ваш мажоритарний округ? Я хочу мажоритарному кандидату. Але на що я хочу звернути вашу увагу, що там, де справді тримається проблема Ашан, це найвеличезніша проблема, тому що Ашан – це майже 13 гектарів території, яка
зайнято, її треба освоїти під школу, і тоді він навпаки зменшити розгрошати. Вона такий величезний торгівельний гіпермарк, тоді були є гіпермарки «Голос» на Старобольській, відкрили 20 тисяч метрів. Куча магазинів, там посилили. Є ситуація досить свою корективу. Але зверніть увагу, що зараз номер 85 дітей спільні від комунальної власності збудився 1 вересня. Зараз Київ міський розбудовує ще одне дитяче садок. Там теж проєктна потужність 285 300 дітей, це біля возрасту. Тому в мене найвеличезніше питання зараз створити робочу групу. І, можливо, справді внести... Вона вже створена. ...на території. Я сподіваюся, що там вирішає. Я поясню, чому. Я прошу, щоб ви внести оперативну до детального плану території, чи до району. Але, можна дивитися, що зараз є сформований будинок, і там є інвестори. І розумієте, що для того, щоб не поновити дорогі, а вони не отримали своє житло квартири, ми реально створюємо самі собі нову проблему, створюємо собі мережі національного. Цього робити ніякому разі не можна. Договір поновлювати треба, але вносячи корективи до детального плану території, регулювати, що будуємо, а що не будуємо, і в яких потужностях. Тому я прошу вас зараз створити робочу групу, щоб поновити потрібно було, але з певного обмеження. Дивіться. Яка ситуація? Це забудовник, наприклад, якщо ми знаємо, що багато дуже маленьких забудовників. Цей забудовник взяв на себе зобов'язання перед місцевими жителями. Він вийшов, прийшов і сказав, ми можемо зробити це і це. Що ви за місцеві жителі? Ми можемо зробити це і це. І, звичайно, зараз нас виникає, і вони це зробили. І зараз, якщо ми не будовимо, буде там, ну, наприклад, і не наш є будинок збудований, його треба бути в експлуатацію, ми не зможемо його вивести в експлуатацію без поновлення договору оренди. Це також ми маємо на це зважати. Звичайно, те, що ми говоримо зараз, немає там освітніх закладів, це колосальна проблема. Я хотів би зараз, щоб це прокоментувало, але репліку, якщо можна бачу, і потім я хотів би дати слово представнику збудовника. І Кашин. Смотрите, что я хотел добавить, что то, что говорили застройщик, что они согласовали с людьми, люди все за, у них мягкого варианта не будет. Потому что на сегодняшний день собрано больше 1000 подписей. Обратите внимание, больше 1000 подписей за остановку этого строительства. При этом будет подано проект решения о зупынении. Смотрите, мы... построены и, конечно, нужно заканчивать. Но при этом на участке 145П строительство не начиналось. Это часть договора. При этом та часть договора, которая вот здесь на красных зданиях, там они тоже ничего не строят. Там парковая зона. Поэтому, если вы продлите сейчас на все участки, то они будут там строить. Но при этом будет конфликт между жителями, которые живут рядышком, и между застройщиками. И это будет еще одно, вот, как вы говорили, Качиное озеро. Вы поймите правильно, что у людей уже урвался интернет. Совсем урвался интернет, а поэтому микрорайон вообще урвался. Потому что люди покупали квартиру в 2009 году с одним планом детально забудового микрорайона. И потом его уже третий раз меняют. Вот какие-то денежные кошельки. Поэтому я не могу сказать. Поэтому, шановные депутаты, я хотел, чтобы вы все-таки вникли в проблему жителей этого микрорайона и приняли решение, то, на которое рассчитывают ваши выборы. Спасибо. Общественности, и, в принципе, только после одобрения общественности этот документ голосуется в Совете. У вас есть протокол громадских уговорений? Слушайте, если вы хотите выступить, будь ласка, я вам дам. Сколько можно эту брехню слушать? Второй момент, что мы получили предостроительные условия ограничения, которыми нас обязали построить садик. И мы этот садик планируем построить, и от своих обязательств не отказываемся.
Но если вы сейчас ограничите нас в площади земельного участка, вы сами себе создадите проблему в том, что не будет ни садика, ни паркинга. Это на самом деле та социальная нагрузка и тот социальный эффект, из-за которого возникает конфликт. Поэтому я считаю, что я очень прошу, чтобы нам продолжили действия договора аренды для того, чтобы мы могли выполнить свои обязательства перед теми инвесторами, которые уже фактически заключили с нами договора и которые не должны страдать из-за того, что детальный план территории ранее был проголосован общественностью и одобрен общественностью. И сейчас отдельная общественность выступает против. Относительно того, что мы голословно поступаем, говоря о том, что общественность... А разве у нас ДПТ я хотела бы, чтобы вы выслушали мнение председателей ОСПГ и дискомфортного проживання мешканців, які дійсно живуть в умовах надщільної високоповерхової забудови. З іншого боку, у нас є проблема, що забудовник, який формально нічого не порушує, каже, у мене є всі документи, як ви мені можете відмовити. Тут треба однозначно сідати за стіл перемов, домовлятися комплексно і вносити зміни до забудови мікрорайону таким чином, щоб це було комфортно з одного боку, хто живе, і відповідало вимогам, які є. Тому пропоную підтримати спочатку цього обговорення пропозиція пана Реснюкова, передати це питання на його робочу групу, поставити їм обмежені терміни, наприклад, протягом 7 робочих днів провести необхідну кількість засідань робочої групи, і вийти з узгодженою пропозицією щодо внесення змін до комплексного розвитку мікрорайону в плані внесення змін до детального плану території, який є найбільш регламентованим документом містобудування. Тому прошу це питання зараз припинити обговорення, ми нічого не домовимось, і передати на робочу групу, і обмежити її певним терміном дії. Дякую. Будь ласка, пан Назаренко, потім пан Бахняк, потім пан Кардавий. Повністю підтримав пропозицію. До речі, дуже дякую, познайомилися, я познайомився з представником власника. Хочу вас запросити на робочу групу, яка відбувається, де було проголосовано долучення до департаменту земельних ресурсів на одному засіданні зібрати всіх представників власників, щоб за великим, скажімо так, на великому засіданні робочої групи сісти і розібратися, хто якою земельною ділянкою володіє. Це така велика земельна ділянка, там є менші земельні ділянки. Як взагалі, які корективи будуть вноситися в ДПТ на вимогу мешканців? І як буде вирішуватися ця проблема? Однозначно зараз прямо сьогодні, на сьогоднішньому засіданні оновлювати договір оренди, я вважаю, неможливим. Друге запитання до представника власника. Для мене це суттєва обставина. А помічником якого народного депутата був власник? Від якої фракції? Я не розумію, що просто. Питання. Власником товариства ваш, ну, забудовника є Кулаков Валерій Едуардович, правильно? Подождите. Дело в том, что мы сейчас говорим о экспорте.
депутат зараз задаю питання. Павло Валерійович, в обществі з ограниченою відповідальністю торговий дом «Орион-Експорт» не має ніякого відношення. Я зрозумів, чи має відношення до Інтергал буд. Подміна понятия не знаю. Ми ж зараз не популізмом займаємося, ми зараз вивчаємо непосередньо ситуацію. Тобто ви хочете сказати, що ми мали причетність бандита Зубика і відправки регіону? Ми говоримо о наличі документів градостроїтелів, і о наличі градостроїтелів. Саша, на робочу групу, ну що ми там обговорюємо? Два часи. Тобто ви хочете сказати, я хочу сказати, що вам указане, ухвалиться указане поміння відношення до Орион-Експорту. Розумієте, в чому справа? Я от як голова робочої групи спеціально поїхав туди на місце. Я, ну, не до вас, я до вас повертаюся, не до вас особливо претензії, але знаєте, про цей мікрорайон. Уровність громади в чому? Будинки ростуть, і більше нічого нема. Садочки обіцяли, школи обіцяли, нічого нема. І от люди вже не вірять, що ще щось побудують. Тобто знову будинок, а де ж садочок? Тобто, я розумію, так. Так давайте про це і поговоримо з громадою. Чому я кажу, що у нас останнє засідання робочої групи було? Ми там прийняли разом з депутатами, з громадськістю, що ми зараз звертаємося до всіх забудовників, в тому числі і до Ашан, що ми повинні всі разом зібратися. Так? Що завжди всі точки на... Вже пошли на стрічу общественності. Ми зараз чекаємо робочої групи. Віталій розпитав, а коли у вас буде робочий? І я ще хотів би долучити до нашої робочої групи, в нашій комісії, є доручальник, яким я думаю, що це цікаво. Тому що в нашій робочій групі, ми так чекаємо. Щоб наші робочі групи більше повірили, тому прошу членів земельної комісії, хто так подає, долучайте до робочої групи, тому що питання дуже серйозне, дуже серйозне. Дякую, будь ласка, правда. Зараз я ще раз наголошую, що ми чекаємо зараз відповіді від ДАГІ, від АШАНу і від департаменту земельних ресурсів. Зараз ці листи я маю надію, що на наступному тижні вони прийдуть, і ми всі разом збираємося. Будь ласка, пан Кричат. Перенести і запросити на